Як тихо. Підозріло тихо. Де народ? О, дивись! Довідка. Потягнути. Просимо в дюлок. Місто без пляминки. В ньому є для всіх норми поведінки. Не здіймайте марно хвиль. Стійте в черзі, будеш ти. Наш дюлок – стерильне місто. Скрізь повинно бути чисто. Тож тримайтесь чепуристо, бо дюлок – стерильне місто. Ласкаво просимо в дюлок. Давай ще раз. Ні.